Siostry z mертвых powstanki zapraszają na majowe nabożeństwa. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Вислухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Матерь Христова, за нас молись, Матерь Костела, за нас молися, Матерь ласки Божией, за нас молися, Матерь милосердности, за нас молися, Матерь пречистая, за нас молися, Матерь беззаконная, за нас молися, Матерь непорушная, за нас молися, Матерь невинная, за нас молися, Матерь наимилейшая, за нас молися, Матерь наичудовнейшая, за нас молися, Матерь доброй роды, за нас молися, Матерь Створителя, за нас молися, Матерь Избавителя, за нас молися, Панна наимудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас молися, вежа Давидова, за нас молися, вежа с кости слоновой, за нас молися,
Молися за нас, Świętaja Bogorodica. Kab staliśmy my godnymi obiecaniu Chrystowych. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć trwałym zdrowiem duszy i ciała i прославное zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Pierwszymi spotkający objawionego słowa byli apostoły. Im skazał Chrystus iść po всем świecie, obwieszczać wszystkim narodom Ewangelię zbawienia. Apostoły покинули swoje занятки, domy, siemi i nieśli słowo, jakie poczuli od Chrysta. Z tego momentu nie było dla nich nijakiego больше ważnego занятку w życiu. За это слово они покутывали, за его их переследовали, выгоняли из городов и вёсок, здевались и насмехались. Однако они это спокойно воспринимали. Они были готовы износить всякие образы тела имя Христового. Они были готовы навод на смерть. Якою же мощною повинна была быть сила этого слова, коли их незворотно захопила у своей сетки, коли для их згубило значение ранейшее спокойное, равноважное життя. Слово прийшло у їх життя, так само і у їх утіловилося. Уже нельзя було відрізнити слово, яке вони промовляли, від утіловленого у їх житті. Апостоли своїм життям підтверджали те, що говорили. І вони стали живими свідками аж до мучеництва. Мученик означає свідка. Як же радовались апостоли, коли бачили, что их слово приносит плен, что утиловляется у життя все больше колькости верознавцев, что праца щебетов немарная. Про это свідчить слово святого Павла, скероване до тессалоникийцев. Мы безупинно дякуем, что вы, принявши от нас почутое Слово Божие, приняли его не как слово человечее, а як оно есть по правде Слова Бога, який покликав вас у своє володарство і хвалу. Это слово апостолов розповсюджувалося з небывалою худкостю по всім тогочасним світі і ловило у сітки Христа множество душів. Повеличилась так само колькость вістунов Євангелія. Апостоли складали руки на всіх нових послідовників, посвячаючи їх у святарі і біскупи, які своїм першим обов'язком лічили обвящення Христа крижованого і воскреслого. І вони ведали, що это Він сам, раз їх устно обвящає слово збавлення, що святло і сила Духа Святого сприяют такому великому улову человечьих душах. А что мы сегодня можем сказать про обвящение Евангелия? Який вплив доброї новини на тих, хто сьогодні споживає хліб? Чи розуміємо ми, що слово Христа? Не хлібом одним жить буде чоловік, але кожним словом, яке виходить з вуст Божих. Такое питання недавно задав префект конгрегації віровучення кардинал Йозеф Ратцингер. Хто з нас може сказати, що Святое Писання, псальми, гімни Божого уславлення стали для нас живою мовою серця, що слово так і проситься на язик, коли перестаємо розважати і дозволяємо вусно говорити те, чим наповнено серце. Фактично, ми живемося полюбкою і водою, тоді як у Святім Писанні Бог дає нам з вами вельми доброго вина. Пане, учини, каб я урешті почав живитися Словом Божим, як хлібом штуденним, і каб регулярно живив свою душу в этой небесной манне. Нехай Слово, натхненное Духом Святым, щелкує мою душу до життя вічного.
Świętaja Bogorodzica, u naszych potrzebach nie pogardzaj maleniem naszym. Jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu